9-7 на зв'язку дієтоблог. Мене звати Світлана Попова і велике схуднення ранкової команди. Шоу «Донбас Лайт» продовжується, як і завжди, традиційно оголошують тих, що худнуть. Зустрічайте Кирило Ніколенко, Микита Ільїн, боєць поки що вибув зі змагань, і, звичайно, наша наглядачка, але це, кажу, дуже суворо, а насправді, наша фітнес-тренерка та дієтологиня Олена Файзуліна. Вітаю тебе, Олено. І сьогодні, як ви бачите, ми знаходимося в достатньо незвичайному місці та костюмах, бо сьогодні ми будемо витрачати калорії за допомогою плавання. Опанувати різні стилі допоможе нам сьогодні Денис Левін, тренер, а також які у вас там регалії є? Ви мені так дуже багато їх розповідали. Я майстер спорту міжнародного класу по плаванню в ластах, чемпіон України, побідітель Кубків міра і бронзовий призер Європи. Коротше, ми в надійних руках. Що будемо сьогодні робити? Сьогодні ми зробимо небольшу розмінку на суші перед тим, як зайти в воду, і розглянемо один із класичних стилів плавання – плавання кролем. Те, що ми вийдемо з басейну, ви обіцяєте? Звісно. Ну тоді розпочинаємо. Попливли! І так, як я вже сказав, перед тим, як приступити до заняття на воді, нам потрібно зробити легеньку і суху розмінку. Для цього руки на пояс, ноги на ширині плеч, наклони голови вперед, назад, вправо, вліво. Хорошо. Кисти ставимо на плечі, кругові движення, плечами вперед. 5 раз. Сильней, сильней. І назад. Хорошо. Махи руками по одной руке вперед. Хорошо, сильней. И назад, той же рукой продолжаем. Отлично. Двумя руками в припрыжку, махи вперед. Хорошо, обратно. Потрусили руками вверху, бросили. Наклоны вниз, тянемся к центру, к левой ноге, к правой ноге. Встали. Хорошо. Далее разминаем наши стопы. Второй аккорд. Второй аккорд. Вы давите носком левой ноги. Отлично. Все, хорошо. Мы разогрели нашу сердечно-сосудистую систему, подготовили наши мышцы, суставы, связки. Теперь мы можем приступить к работе на воде. В розминці ми вже профі, а тепер час нам побачити, яке ж воно море по коліно в басейні. Прямо зараз будемо вже переходити на воду. Що ж, корабель «Донбас Лайт» виходить зі своєї бухти і вирушає у велике плавання. Як то буде? І так, як я сказав, сьогодні ми розглядаємо класичний стиль плавання – це плавання кролем. Для цього нам потрібно спочатку навчитися правильно робити видих в воду. Ми беремося руками за бортик. Делаем глубокий вдох и выдох через нос в воде. Делаем вдох, опускаемся в воду с головой. Отлично. Итак, кто дольше выдох в воду сделает? И поехали. Хорошо, мы научились правильно делать выдох в воду. Далее, что мы рассмотрим, это работу ногами при плавании кролем. Берем досточки. Итак, далее, что мы будем с вами делать, это работа ногами кролем. Руки ложим на досочку, вытягиваем вперед и работаем ногами. Ноги должны быть почти ровные, небольшой изгиб в колени. Молодцы, хорошо. Кирилл, тебя догоняют уже. Следующее, что мы с вами делаем, это совмещаем выдох в воду, который мы с вами уже научились, и работу ногами. То есть вытягиваем также руки на досточку, делаем вдох, выдох в воду и работаем ногами. Алло!
Сьогодні Світлана на зв'язку. І хто ж думав, що це буде так, так важко? Насправді, ми думали, що ми прийдемо до басейну, знаєте, поплаваємо у своє задоволення, а тут на тобі прес працює, стегна працюють, ноги працюють. І зараз ми опановуємо вже новий стиль. Тепер ми працюємо так однією ручкою, головимось постійно у воді, поки що не дихаємо, а потім будемо ще додавати ліву руку, а потім вже повноцінно будемо плавати. Давай, ливи! Бревон! Итак, мы научились с вами правильно делать выдох в воду, работать ногами правильно, гребти одной рукой. Теперь мы убираем досточки и полноценно плывем к ролю. Готовы? На старт! Марш! Русал выиграл. Вы бачили эти загребущие руки? Я плыву, а у меня вода вся укрылась. Нарешті ми вилізли з басейну і можемо підбивати підсумки нашого сьогоднішнього тренування. Я хочу запитати, як і завжди, наші Оленки, хоча сама по собі відчуваю, що попрацювали просто прекрасно, і ніжки, і прес, і руки. Але все ж таки, Олена, скільки калорій ми втратили і чи допомагає плавання у схудненні? Свет, я считаю, что мы сегодня очень активно поработали и очень хорошо. Помимо физической нагрузки на наше тело, мы потратили колоссальное количество калорий. Примерно при активном плавании 300-400, ну точно, ушли. Це фантастично. Поэтому, Денис, спасибо вам большое, что нас пригласили. Спасибо вам за такую возможность. Я считаю, это очень приятное похудение. Мы получили колоссальное удовольствие и потратили калории. Спасибо вам, что пришли к нам в бассейн. Надеюсь, моя тренировка сегодня была вам на пользу. И я жду вас на следующее занятие. Дякую вам, Денисе. Ми із задоволенням ще раз все ж таки відвідаємо басейн, бо це, як сказала Олена, це ще й приємно. Це не лише схуднення, але це таке приємне схуднення. Корабель «Донбас Лайт» відпливає із цього басейну одразу до Великого моря прямого ефіру. І ми з вами зустрінемося вже реально в ефірі. 7, як завжди, не прогавте!